ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так сталося, що вже нема куди їхати. У 2004 році я з ним познайомився в спортзалі, коли він прийшов до мене тренуватися. І це просто були неймовірні задатки. Цьому хлопцеві було 19 років, він вже вижимав штангу 200 кг. І мені було настільки приємно з ним працювати, тому що я ніколи від нього не чув ніяких образ на інших. Він завжди знав, що він сам відповідає за своє життя. Мабуть, те, що він рано опинився без мами і рано почав давати собі раду в житті, воно зробило, загартувало його, і він завжди сподівався навіть не на талант, а на працю. Це втрата для світового армспорту, це втрата для українського армспорту, тому що на ньому трималася збірна України. Як людина, як товариш, як сусід. Він дуже був хороший. Мама в нього вмерла ще молодою. Мій батько 10 років назад помер. І він сам так тримався. І так тут їх дітей тренував в себе в спортзалі і наставляв їх, і щоб не мали паршивих звичок. Тренувався в нього всього 5 років. Андрій Пушкар був дуже хорошою людиною. Він завжди доглядав за мною, правильно казав, як робити вправи. Весь час піклувався, щоб на змагання мене набрав. Він мені був як батько. Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу, 16 – чемпіоном Європи. 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надвазі. Здобув понад 200 нагород в Україні і світі. Народився у Кременці в 1985 році. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. 2013-му у Кременці створив школу армспорту. До цього підштовхнув мій батько, мій тренер Анатолій Пушкар. Спочатку я боровся з ним на руки, в 14 років я вже його переміг, і так поступово вже поїхав на чемпіонат району, області, України, здобув перемоги. Ми так поступово досягнув цих вершин.